приміщенні головного корпусу педуніверситету з 8 ранку працюють волонтери з Тернополя та жителі інших областей України. Долучилася до них 58-річна Валентина Кальніченко. Жінка приїхала разом з донькою зі столиці. Осторонь сидіти не можемо, треба працювати, тому тут вже третій день працюємо. Тут ми приймаємо, сортуємо взуття, координуємо роботу волонтерів, машин, віддаємо, приймаємо. В актовій залі розмістили речі, які за два дні принесли тернополяни. Це одяг для тимчасово переміщених осіб та військових 44-ї артбригади, розповіла волонтерка Юлія Медвідь. Сцена в нас повністю дитячі речі, оскільки їх необхідно було посортувати не тільки там на чоловічі, ну, хлопчачі, дівчачі, а ще й по розмірах. У нас іде, наприклад, куртки дівчачі, у нас ідуть від більших розмірів до найменших. У цьому приміщенні волонтери приймають та сортують матраци, ковдри, подушки та рушники. Також сюди приносять дитячі люльки. Знаєте, коли приносять наші громадяни такі речі, це означає, що життя йде, воно буде. У студентській їдальні для військових та людей, що приїхали з областей, де тривають бої, готують волонтери. Сьогодні приготували понад 500 бургерів. Сир, ковбаса, помідори, огірки, майонез, кетчуп. Все дуже просто. Продукти для страв приносять тернополяни та місцеві підприємці, розповів шеф-кухар Андрій Мігенько. До волонтерської діяльності долучилися також викладачі медичного та студенти технічного університетів. Викладачка медуніверситету Наталія Верещагіна сортує ліки для українських військових. Самі основні групи препаратів – це є знеболюючі, жарознижуючі препарати, які потрібні для як антисептики, для бинти. 19-річний Олександр Вінніченко – студент техуніверситету. Хлопець каже, долучився до волонтерства вперше. Вирішив брати участь через те, що, на жаль, в Україні така ситуація і треба допомагати всім. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.